Спортивна Одещина продовжує ефір нашої компанії, програма про спорт та спортивне життя нашого одеського регіону. Сьогодні будемо говорити в першій частині про бокс, про наших одеських боксерів. Я з радістю представляю наших сьогоднішніх гостей. Михайло Олександрович Сержанюк, тренер, Валерій Харламов, чемпіон України, який нещодавно став чемпіоном України, також Дмитро Леонідович Ружунцев, тренер, ось Валерія. Я дуже радий за те, що завітали до нашої студії. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 638-638. Телефонуйте, ставте питання нашим гостям, також заходьте на нашу Facebook-сторінку і адресу бачите на екрані. Ну, по-перше, хочу привітати Валерія з перемогою в фіналі Чемпіонату України. Як, до речі, почуває твоє око? Вже де зараз твій фінгал? Чи це вже він зійшов? Чи це наші гримери постарались замазати? Та ні, ну, время лечить, як говорять, і пройшло время, і все пройшло. Дещо пізніше ми покажемо на відео, як ти виглядав на рингу. Розкажи, звідки такий був око? Це було вже до фіналу, ти здобув цей подарунок. Так, це було в полуфінальному бої. Ми столкнулись головою, как бы на мене пішов чоловік і ударив під глаз і надулась гематома. Це було навмисно зроблено, як це буває часто в боксі, чи випадково? Ну, я думаю, як в бою, як... Не можу сказати, що спеціально він це зробив. Так вийшло, можна більше сказати. Ну, розкажи про взагалі про фінал, про чемпіонат України, як потрапив, як там опинився. Ну, я розумію, що в Одесі один з найкращих боксерів, можливо, взагалі найкращий спортсмен наразі в Одесі. Все одно шлях до чемпіонату України. Ну, багато тренувалися. Це постійно, це кожен день тренування, два рази в день, утром і вечором. Тобто... Ну, думаем, программы с тренерами, постоянно что-то меняем, готовимся, смотрим соперников своих определенных. Все в таком же ритме, два раза на день? Каждый день, да. Воскресенье такое выходное. А, лише в неделю, так? Да. Коли збирався на чемпіонат України, чи були ось такі думки, з ким би не хотілося б зустрітись? З яким суперником? Та нет, ну, как бы были готовы ко всем соперникам полностью. Такого не было, что там с тем не хочу, с тем хочу. Оставалось только делать работу свою, и ну, тренера направляли, говорили, подсказывали до боя, как будет боксировать, вот, что он будет делать, предполагали так уже до боя, что произойдет в бою. Взагалі, скільки спортсменів в твоїй ваговій категорії 75? Така, там, чи взагалі там велика конкуренція в цій категорії? Ну, на чемпіонаті України в моєму весі було 19 чи 20 чоловік. Угу. Тобто, от, якщо порівняти в інших категоріях, там скільки було суперників? Ну, где-то було менше, где-то сразу в полуфіналі, даже, по-моєму, хто-то там був. Это в 52 кілограми. А так, ну, это середня категорія завжди превышает по количеству. Дуже багато претендентів, так, да, на золоту медаль. Ну, коли побачив, хто буде битися, які були думки, чи вже зустрічався з цими хлопцями раніше? Ну, зустрічався тільки з одним менших. Андрей, это второй мой бой был. И все, так больше ни с кем не боксировал. Все были для меня как бы новые люди. Як взагалі оцінюєш чемпіонат України, як він проходив? Ну, не лише про свої бої, про інші. Не, ну, очень хороший уровень. Как бы это чемпіонат України, это лучшие собрали со своих областей. И, ну, все відбувалося у Львові, так? Да, во Львові було. Угу. Про організацію, про те, як там зустрічали, про те, як було організоване це жеребкування. Питань ніяких від спортсмена? Та, ну, такого не можна сказати. Було все добре, как бы, ну, вони теж готувалися, робили там збори во Львові, у себе там проводили. Все влаштовувало? Так, да, все, в принципі, підходило. В этом году жеребьовку впервые проводили в онлайн-режимі. То есть вся Украина видела, как это проходит. Поэтому не могло бы там каких-то... А вы расскажите, как это онлайн, это впервые, так? Ну, это впервые, они пустили на экран телевизоров и мониторов компьютеров. Обычно это все делается как бы внутри, закрыто. И никто не знает, кто кому попадает? Не, ну делали, компьютер разбрасывал, а здесь разводили сильнейших.
допустим, в весе там 3-4 человека, их разводили по сетке, а остальных брали шарики теннисные с номерами, перемешивали. Выходил тренер и на глазах у всех доставал, называли фамилию, доставали шарик, говорили, какой номер. А у зв'язку з чим це таке нововведення? Чи були якісь нарікання до цього? Чи просто так прогрес прийшов? Ну, это, наверное, пришло время уже быть более открытыми. Це таке нормальне явище взагалі по світу, да? Ну, это было бы хорошо, щоб було так, да. Це буде один раз, чи, можливо, і так надалі? Ну, посмотрим. І не лише в боксі? Первый раз увидели, посмотрим. Ну, надеемся, що буде далі так. І... В принципі, можна сказати, що дійсно були суперники розведені, і так воно і показало в боях, так? Так, да, в основному так і було. Я дещо деякою мірою слідкував, дійсно, ось Валерій вигравав кожний поєдинок до фіналу 5-0. Розкажіть про, там, можливо, про окремі поєдинки, як вони проходили, вже ви не всі бачили, як проходили бої? Ну, перший бой... Он обычно самый трудный для всех спортсменов. Ну, Валера в первом раунде разогрелся, потом во втором прибавил, и секундант снял. А была досрочная перемога, да, так? Как бы досрочно. Ну, уже со второго боя, опять же, Валера на доминирование было, постоянно присутствовало, но все оказывали сопротивление, все подошли к чемпионату очень подготовленно. И 5-0 – это... Ну, как бы все судьи, все пять судей видят его преимущество в бою, но легкими их нельзя назвать. Все бои прошли очень. Але всі в суху, не було ніяких вагань, там 4-1, 3-2. Ні, кого не було, ну, таке діло. 5-0. Ось ми бачимо деякий фрагмент, це вже був фінальний поєдинок. Що можете сказати про суперника фінального? Про Терегір'я це був, так? Німчик. Да, говори. Так, будь ласка, Дмитро Леонідович Жумцев, тренер. На мне лежит просмотр каждого соперника, на которого мы выходим. То есть, да, можно сказать, сначала у нас попался молодой парень из Днепропетровска. Мы его просмотрели. Мой план был такой, что максимум полтора раунда, то есть такие, ну, когда люди молодые, заходят в взрослый бокс, но у них просто, можно сказать, не хватает повторных ударов, всей серийности, и у них, естественно, падают от этого руки, потому что после 20, то есть идет бокс на уровень выше, и они в первый раз пробуют себя в мужиках, то есть они не выдерживают самой атмосферы, потому что человек идет и комбинирует много, выпуская ударов. Молодый, это на ваш погляд, сколько да, років? 19. 19. Да, 19 лет парню. А нашему Валерию? 23. 23, так. 23, то есть и тот паренек только в сборной по молодежи был, то есть, а в сборную Украины попасть и выдержать этот весь темп круглогодичный, это очень серьезная нагрузка, не каждый даже выдержит этих сборов, просто даже сборов. Ну и я так, в принципе, можно и привітати суперника, адже я розумію его відчуття, когда выходишь на ринг, а тут оголошують, что суперник у червоному куті, чемпион світу. Такой-то, и сразу коленки поджимаются, то есть, ну они... Можно все одразу бути, думаю. То есть, они сопротивляются до какого-то момента и просто потом уже, можно сказать, не могут этого сделать, потому что вот физические кондиции подходят к концу. Это верное решение, сберегти здоровье? Можливо. Да, да, да. То есть и, напротив в углу нашем был наш же земляк Миша Кореновский, который осознанно знает, что лучше сберечь здоровье своему воспитаннику, чем продолжить это, получается, избиение в одну сторону. То есть, Сит за деситом? Ні, Дніпропетровськ. Він вже, да, вже живе в Дніпропетровській, тренує в Дніпропетровській. Тобто, розуміли всі, на що цей бой, ну, буде, яким ітог. И смотрел я, интересно, за, уже за Терегерей, да, что касается... Заздалегідь было известно, кто будет в финале. Да, мы смотрели сразу после нашего боя, он боксировал с другими, и всех он как бы на голову был сильнее. И меня удивило то, что как бы он не привык работать с таким количеством ударов, как у Валеры. Но в четвертьфинале или в полуфинале он пропускает нокдаун. То есть он не ожидал от соперника повторной атаки. То есть его чуть-чуть где-то расслабило, он выигрывал бой, но он пропустил нокдаун. И
зацепка есть на это, что повторные атаки от Валеры он должен как бы не выдержать. Но финал очень интересный получился, потому что он не текал от Валеры, как мы привыкли, от Валеры все убегают. Он, я Валере сказал, что он будет стоять на месте, он на ногах не работает, он работает в средней и ближней дистанции, то есть то, что нужно нам. Да? Потому что Валере трудно, особенно за левшами бегать, когда они убегают от этого пространства, хочет убежать, за 3 минуты получается где-то у нас неустойки бывает в нашей тактике. Но тут тактика полностью была наша, и человек настроился, что будет много ударов со стороны нашего угла. И человек сопротивлялся до последней секунды третьего раунда. Бой просто был, ну, то есть один в один. Никто дурака не валял эти 3 минуты, такой мужской вот. Хотя он тоже помоложе намного, там, на 3-4 года. Ага, да, ты же молодой. Да, да, ты же молодой, да. Но он в сборной Украины как бы уже за, как можно сказать, за свой счет, он уже бывал на сборах, он знает, что это такое. Несколько лет он уже знал, с кем стоит в парах, с кем стоял, сколько будет комбинаций и так далее. То есть, но где-то вот... Не хватило йому где-то, може сказати, і возраста от такого. А ось щодо досвіду сказати, ось і тут як можна порівнювати, чи це, в принципі, нічого не значить, те, що ось Валерій, так, він має чемпіон світу серед юніорів, а тут там, молодий, досвідчений, це молодий в досвіді суперник. Чи це якось взагалі впливає? Да, в першу чергу, це психологічний момент, наскільки суперник або там, тренер не може сказати, там, от іди, там, бей Харламбова. Тобто він має сам себе зрозуміти, проти кого і так далі йому працювати. Или тот буде там приходити, з ким він боксував. І, там, а Харламов вже, він другий. І знаєте, як проти Барселони грає там, та ж остання команда Іспанії. Да? Тобто настраюється на сильного чоловіка. И всегда тренироваться надо с сильными людьми. То есть вот так и был интересный этот бой. Почетно навіть програти. Ну, почетно програти, потому что он старался, он смотрел на нас, он уже висел на Валере, он смотрел на нас, смотрел на зрителей, то есть он уже как бы чуть-чуть уже и не хотел этого продолжения. Я думаю, что если было четвертый и пятый раунд, то есть я думаю, что была бы досрочная победа. А так 3-3 чуть-чуть сужает эти моменты. То есть есть... Дальше профессиональный бокс, который увеличивает этот накал страстей, как боксирует Арнольд Хикай, как боксирует наш Вася Ломаченко. То есть где-то страсти только накаляются вот в 4-5-12 раунде. Ось на мій дилетантський погляд цього бою дуже було, ну, для мене незрозуміло, хто ж все ж таки був такий, ну, не було тотального такого, такої переваги Валерія, як на мій погляд, чи, як ви вважаєте. І все одно судді видали 5-0. Смотрите, со стороны нашого угла, нам кажется, що наш виграє. Да, со стороны синего угла Терегери, да, говорят, что наш выигрывает. Но есть для этого судьи. Они учатся, они практикуют, они, если что, будут дисквалифицированы за какие-то моменты. Где-то сыграл и чемпион мира по студентам, где-то сыграла фамилия, где-то сыграл какой-то момент судейства. Нравится этот ближний бой кому-то или не нравится? То есть кто домінірують, хто наоборот уходить від цього бою. Тобто такі моменти, це вже на... А ось коментатор помітив, що взагалі бійці в червоному куті частіше вигравали, ніж в синьому. Це, я розумію, жарт. По составу пар так і вийшло. Ну, я вам скажу ще чому. Ізначально, от коли проходила жеребьовка, обычно лідерів перших номерів приводят в привидение, то есть их кидают наверх. И он, если выигрывает, он так в красном углу и остается. В следующем бою он опять первая фамилия, он опять в красном. И так и получилось, что один из лидеров все время был в красном углу, в первом, первая фамилия. Поэтому по определению и выигрывает. А, то есть это не совсем співпадение? Нет. Это как бы еще раз подтверждает о том, что правильно жеребили и рассеивали правильно. Яка подальша доля ось переможців? Це що дає? Ну, перше місце і що надалі? Член збірної команди України, перший номер, чемпіон країни. Це з 19 по 22 в Києві буде углублене медицинське обслідування, де всі збірники країни заключать контракт з Госкомспортом. Вони як збірники. Ну і далі, в цьому році у них... Нет, у национальной команды нет ни Европы, ни мира, но есть много международных турниров, где они будут набираться опыта. И Федерация бокса Украины планирует провести совместные сборы
с очень сильными мировыми лидерами, пока не хотим озвучивать, чтобы, как говорится, не сглазить. Но планы большие, грандиозные. Но все одно, все, что говорится в этой программе, все сбывается. Ну, хорошо, дайте Бог. Перед тим, як ми подивимося останній третій раунд цього фіналу, я хотів би запитати, ось, Валерій, як виходив, з якими думками, саме на третій раунд, після двох раундів? Кивіч, вже був такий бланш, не дуже добре, можливо, бачив суперника, як і він тебе? Третій раунд, я не можу сказати, що я там виходив, думав. Я настроился сразу боксировать, просто до этого был фингал, и мы как бы переживали, нервничали, чтобы нас допустили вообще до боя, чтобы не попало где-то, чтобы глаз не закрылся полностью, могли бы снять, не дать добоксировать бой. Но так судьба распорядилась, что, слава богу, мы отбоксировали, и все три раунда туда не попало. Краще відпочив у перерве, так? Да, и все у нас получилось, и мы выиграли Украину. Главное, что выполнил установку тренеров. Ага. Мы сделали поправки, и он их в третьем раунде тут же использовал, и это как бы даже визуально было видно, что он выиграл третий раунд. И какие были поправки? Ну, во-первых, закручивать, все время разворачивать противника. Ну и Валера всегда славился тем, что он концовки всегда дожимает. Он был свежее, он разрывал, то есть все, что мы с Димой сказали, он все сделал. И по бою первый раунд судьи отдали Харламову, второй отдали Телегери. І треті всі віддали Харламову. Тобто кінцівка за Валерію? Да. Поэтому... Давайте подивимося останній раунд, а після цього продовжимо нашу розмову. Ми продовжимо наш ефір. Ось зараз ви бачили, як чемпіоном України став саме Валерій. Ось, Валерій, можливо, тебе таке не досить, не дуже, можливо, приємне питання. Коли останнього разу програвав? Останній раз я програв в Болгарії. Це було в Софії в прошлом году. Кому? В январі. В полуфіналі казаху я програв. И уже больше року не програєш після того? Ну, все турніри, які були за год, я все виграв. Можна дізнатися, хто був переможцем цього турніру чемпіонату України в минулому році по вашій ваговій категорії? Зараз ти новий чемпіон, а до цього хто був чемпіоном? Олександр Хижняк. Як він, в принципі, він не брав участь в цих змаганнях? Чому? Вони, учасники чемпіонату Європи і чемпіонату світу, Федерация бокса их освободила после большой нагрузки. Тем более Хижняк стал и чемпионом Европы, и чемпионом мира в этом году.
і їм розрішили не боксувати, щоб відновитися. Тобто їм вже це, в принципі, і не потрібно, да? Ні, ну як, в будь-якому випадку нужен чемпіонат України. Ну, їм розрішили, тому що дуже маленький срок відновлення, і тому і з'явилася можливість у других боксерів себе заявити. У вас можлива така перспектива, що наступного року ви вже їдете на чемпіонат Європи, світу, вже не обов'язково брати участь в чемпіонаті України? Ні. Чи це обов'язкова така ступінь? Це обов'язкова ступінь, обов'язкова. Ну і в наступному році год без чемпіонату Європи і без чемпіонату світу. Ага, а чим займатися будете? От я о чому і говорив, будуть учебно-тренувальні збори, и будут совместные сборы с одними из лидеров мирового бокса. Несколько стран уже есть в плане, получится, не получится, другой вопрос. Ну и будет несколько международных турниров, которые каждый год проходят для набора опыта. Ось 23 роки, яка наступна там, не знаю, перспектива, це наступна ступінь, це вже перехід до професійного спорту. Чи є такі думки? Коли це можна зробити, коли приходити на професійний спорт? Ну, я скажу, от як тренера, і з Валерою ми говорили, поки вопрос стоїть о Токіо 2020. Ага. Це якби така ціль, до якої ми всі стремимося. Як воно далі буде, це вже приймати рішення ізначально буде сам Валера, як чоловік і як спортсмен. Тобто довести справу до Олімпійських ігор, ну, це головна. В принципі, він вже і сьогодні готовий, щоб прийти в професіонали і боксери, скажімо так, більш низького рівня переходять в профі і вже показують результати. Тому Валера якраз і психіка, і манера бою професіональна. Ну, поки стоїть вопрос об Олімпійських іграх. Олімпійська слава українських боксерів дуже така висока. У нас багато спортсменів, українців, які вигравали Олімпіаду. І в нас є одеський пример, приклад того ж самого Ломаченка. Як ви спілкуєтеся із своєю збірною, з цими хлопцями, з нелюбителями, з професійними спортсменами? Нашими. Ну, ви знаєте, чи це окремо, у них окрема справа, у них совершенно, вони живуть как бы своєю життю, совершенно не соприкасаясь з любительським боксом. У них свої учебно-тренувальні збори, свої спарринги, свої тренера, ну, совершенно другая жизнь. Але вони приходять, їх тренери, їх агенти на чемпіонат України, якісь там вишуковують для себе, можливо, з кимось підписати контракт, такі ось речі відбуваються? Ну, вы знаете, когда проходит... Заохочение для их профессиональной справы. Когда проходит учебно-тренировочный сбор, допустим, в Киеве, в Кончезаспе, то бывают моменты, когда параллельно готовятся профессионалы к своим боям, и они просят тренеров сборной, чтобы разрешили совместные тренировки. Такое вот было в прошлом году. Ну, і вони так задають питання, які у вас плани. Вони хочуть тренуватися з вами, так? Да? Ну, во-первых, це ж дуже високий рівень спортсменів наших. Вони всі лідери збірної України, а лідер збірної України – це один із сильніших вже десь в Європі по своєму класу. Тому вони задають питання, спрашують. Ну, вони так, спрашують акуратно, які у вас плани на майбутнє. Ви дозволяєте своїм спортсменам, підлеглим тренуватися з професійними бійцями? Ні, це... ну, там приймає рішення тренер збірної Сосновський Дмитрий Дмитрійович, тому якщо він розрішає, чому ні? Давайте ще поговоримо про одеситів, адже не лише один Валерій був на чемпіонаті. Хто ще представляв Одеський регіон? Хто це був? У нас 56 кілограм є Ваня Соловйов, який в хорошому бою, в першому бою с молодым боксером боксировал, но Ване не хватило, у него был простой 2 года, не хватило вот как раз 1.5 раунда последних. То есть бой закончился 3-2 не в Ванину пользу, то есть можно было, если какой-то судья бы подумал о Ване как в перспективе, можно было и туда 3-2 отдать. У нас выступал еще новичок в 60 килограмм, это Гуров, то есть человек неопытный, можно так сказать, поехал, покатался, но мне нравится то, что он не пропускает много ударов. То есть у него есть желание, но такого бокса, как профессиональной тактики у него нету, своя какая-то, может быть,
тактика ведения. Не пропустить удары, но и ничего не сделать сопернику, можно так сказать. Новачок, це скільки років він займається? Я думаю, що з простоєм теж займався. Видно, що по бою, то есть что-то есть, когда человек стоит. А когда человек начинает двигаться, оппонент его, то есть он не может в него попасть. Значит, что-то где-то есть. Это отработка в парах или там перерыв какой-то в боксе. Может, когда ты занимался или вообще не занимался, вот попробовать в 20 лет сделать это. Но такой парень интересный, смешной, можно так сказать. Я его называю смешной, прикольный, да. И в 64 у нас есть Аль-Махмуд Алик, чемпион Татарской области. Финалистом стал на памяти Семена Тристина в Одессе. Вот попробовал первый раз по мужикам. Я думаю, что как для дебюта у него получилось. Он где-то близко-близко к мужскому спорту. Я вижу, что тренера его тоже хотят что-то в нем сделать. Он тем более послушный, он дисциплинированный. То есть это самое главное. Перспектива есть. Да, 64. И кто у нас 91. Еще? И в 91 у нас... Николаев. Да, Влад Николаев, который еще боксировал при моем, можно сказать, молодом тренерстве. Я только начал тренировать. Потом он ушел на лет 5, и вот опять хотел попробовать. Но, увы, с таким боксом, с таким перелетом 5 лет, ничего, без тренировочного процесса, без опыта боев, то есть очень тяжело. То есть и в первом бою вы все проиграли, кроме Валеры. Так, и Валерий... Да. Интересный бой Одессу... только был Вани Соловьева и Аль-Махмуда. Можно сказать, близко к победе на первой стадии Украины. Но у них еще все впереди, все есть. Главное, надо тренироваться и правильно вести человека. Я перепрошу, у вас це все окремі клуби, окремі зали, всі да, разом, конечно, навіть, разных, можливо, вперше бачити на змаганнях цих людей? Ні, вперше не на змаганнях. Ми давно друг друга знаємо, да. Тим більше всі ж не просто так зі взрослого боксу появились. Начинали зі школьників, з дітей, і всі на глазах росли. Все відомі, так? Конечно. Ну і всі видяться на Одеській області. Ну так, да. Чемпіонат області ми зустрічаємося, ну і всі соревнования вместе. Ви ще тренуєтесь в різних містах? В різних містах, так. Да. Я ще хочу пропоную перерватися на 2 хвилини, подивимось, як тренується Валерій в вільний час між чемпіонатами, потім ми знов продовжимо нашу розмову.
Спортивна Одещина продовжує ефір. У нас у гостях чемпіон світу і чемпіон України з боксу Валерій Халерламов. Розкажіть, Валерію, ви два рази на день тренуєтесь. Взагалі, в яких місцях ви тренуєтесь? Де можна прийти, побачити, можливо, приєднатися, стати з вами в спаринг? Ну, це на второй заставі у моего первого тренера я тренируюсь. Це хто перший? Вот, Михаил Александрович. І у Дмитрия Леонидовича в Аркспа. Так. Це другий тренер? Це второй, да, мой тренер. Ви постійно да. їздите туди-сюди? Може, утром бути там тренировка, вечером там бути тренировка. Ну, постійно міняється, звісно. Плаваючи, да. Півдня на одну тренування їдете, півдня на десяток квітня, так? Хто вам допомагає? Бо це ж постійно роз'їзди, постійно лікуватись, постійно якісь там, не знаю, там відновлювальні процедури. Це ж ви ж не працюєте, правильно? Я так розумію. І потрібно ще спортсмен. Потрібно ж так, а якось жити, навчатися. Федерація. Ну, федерація боксу, да, Одеської області допомагає. Олександр Сергійович Крижановський. І є люди, які теж підтримують, це Мусаєв Халід. Ну, вот можно обращаться к ним по любому вопросу, они помогут. На жаль, лише двое на всю Одессу. Нет, еще у нас есть, ну, у меня есть, можно так сказать, люди, которые увидели бокс, да, хотят что-то сделать с ним повыше, чтобы не был только Валера один. Общественная организация, фонд, общественный фонд «Богатырь», если вы слышали. То есть они помогают не только спортсменам, да, но и не включаются там за ветеранов. То есть общественное, что касается вот таких вот добрых моментов. Тобто хтось вам ще допомагає? Да, потому что без этого ну, не получится никак. Наостанок, ваші найближчі плани, де ваші бої можна побачити, ще раз повторіть нашим глядачам. Куди, який канал вмикати, дивитися ваші бої? Ну, це буде перед Новим Годом, ближайше буде, це 23 числа в Вінниці. Ага. Це буде що? За що бій? Матчова зустріча, це просто там приглашають нас, вечір боксу буде. Збірна України. Лучших визивають, і лучше з лучшими перед Новим Годом буде так. І наостанок питання до тренерів. Куди приводити хлопців до вас, щоб вони стали чемпіонами світу, як от Валерій, наприклад? Я думаю, этот вопрос мы ответим чуть позже, потому что если мы так будем работать, то у нас какой-то появится совместный клуб, можно так сказать, номер один не только в Одессе. Я думаю, что если мы будем так работать, да, то есть будут подтягиваться люди, будут нас смотреть, за нас узнавать. Я думаю, что в скором будущем будет одно место, которое можно всех пригласить, потренироваться и так далее и тому подобное. Так, я правильно розумію, тут нам деяку таємницю розкрили про відкриття майбутнього якогось клубу. Можна сказати, мечта. Про це ми окремо поговоримо. Мечтати нельзя. Ну що ж, я бажаю вам наступних перемог, гідних суперників і гідного фінансування, щоб ви виїздили не лише на чемпіонати України, а й чемпіонати світу. Вам теж вистачало і фінансової підтримки, і нашої глядацької аудиторії. Надаю, в першій частині ми говорили з боксером, чемпіон світу, чемпіон України, який нещодавно став Валерій Харламов, а також тренери Михайло Сраженюк та Дмитро Жунцев. Зараз невеличка перерва. В Одесі відбулися перші змагання для військових сплавання на кубок начальника Інституту військово-морських сил. Серед учасників були ліцеїсти, курсанти та військовослужбовці. Більш детально про це в нашому сюжеті. Басейн Одеської національної морської академії. Саме тут відбулися перші змагання для військових сплавання на кубок начальника інституту ВМС. Участь у них взяли понад 80 хлопців. Я займався просто для себе любительськи плавав. Ну, слышав, що буде таке соревнування, вирішив прийняти участь. Ну, спробувати свої сили, може зможу щось виграти, якщо вийде. Звичайно, я люблю плавати, я раніше займався плаванням 8 років. Ну, я маю зараз другий дорослий розряд. 50 метрів за 29-60. За звання найкращих плавців турніру боролися військовослужбовці Західної військової бази, курсанти військової академії, інституту ВМС, а також військові ліцеїсти. Учасники змагалися як в особистому, так і в командному заліках. Розпочали ми з особистої першості
на дистанцію 50 метрів стилем криль, потім 100 метрів стилем брас і завершуємо змагання командним змаганням. Естафетою 4 по 50. На думку організаторів, проведення таких ось змагань з плавання повинно виховати у військовослужбовців низку моральних якостей, серед яких, зокрема, сила духу та тяга до перемоги. Моряки завжди починали щось нове, шукали нові землі, шукали щось взагалі цікаве. В кінцевому результаті ми вирішили організувати такий турнір на честь, спочатку на честь, на кубок начальника інституту, я думаю, в подальшому підключиться до цього змагання безпосередньо весь флот. Для переможців турніру з плавання було підготовлено чимало призів. Окрім кубків та медалей, кращі плавці отримали електронні годинники, тактичні окуляри, аксесуари до зброї та інше. У майбутньому змагання з плавання для військових організатори планують проводити щорічно. Сергій Козачинський, Факти. Спортивна Одещина продовжує ефір. І після боксерів нас завітали до нашої студії акробати. І ось четверо, всі разом чемпіони України і неодноразово я представляю. Ось Микита Лукахін, Микита Нікітін, Вікторія Асєєва та Алла Асєєва. Правильно? Я не помилився, так? Ну що ж, я вас вітаю з тим, що не так давно ви стали чемпіоном України. Ось, Микита, розкажіть про цей чемпіонат України, який відбувався у Львові, так? Да, значить, 17 по 23 ноября у нас пройшов чемпіонат України во Львові серед молоді. Там ми зайняли почетне перше місце. Це, звісно, було дуже волнительно і трудно, але ми з Нікітою зібрались і достойно показали нашу одеську школу. І достатньо хороші результати показали. Молодіж, це яка вікова категорія? Це ви скільки я вас знаю, ви все в молоді. Наша зараз возрастна категорія – це 13-19 років. Угу. Вам ще немає 19, так? Ні. А коли це вже ви прийдете до розряду з дорослих? По Україні ми маємо право їздити по взрослому розряду 15-99 лет. Но 15-99. Но за пределами України ми не маємо права їхати ще 2 роки. Тобто до тих пор, поки от Нікіті исполнится 15 лет. Ще 3 роки тут? 2. 2 роки ще, да? Тобі 13. Якесь таке, навіть як приреченість тут бути, так? Але в травні були змагання серед дорослих, так? Як ви там виступили? Там ми зайняли друге місце. Кому програли? Вінницьким ребятам. Пара по взрослим працює, достатньо відома в Україні. Ну, як вам навіть сказати... Ну, в молоді вони не виступають, вони... Ні, вони працюють чисто по взрослій програмі, тому що верхньому там 15 років, а нижньому 19. Дуже серйозні хлопці, да, дуже відомі на Україні. Розкажіть, тренер у вас не змінився, все той же заслужений тренер? Да, заслужений тренер Єлена Арсенівна Рашенець. К сожалению, сегодня ее с нами нет по семейным обстоятельствам. Традиционно, ее немає у нас за столом. Да, работаем, каждый день тренируемся, 6 дней в неделю по 3-4 часа. 3-4. Це дворазові тренування, чи раз зайшли в зал і на 3 години вас там пропало? Один раз зайшли. Я тепер хочу звернутися до дівчат, до наших сестер. Алла, Вікторія, у вас які досягнення на останньому ж чемпіонаті України? Ну, цей чемпіонат України в Львові був не сильно удачний для нас. Ну, ми виступлення своїм довольні, але у нас партнерша маленька, вона повинна бути до косточки. І нам багато зняли за рост. А, вона... Виросла, так? Ще не виросла. Вона виросла, так? Вона як була маленька, так і залишилась. Ми виросли, а вона ще ні. Угу. От. І, ну, ми довольні виступленням, хорошо виступили, але от рост нам помішав. І все одно, яке місце ви там здобули? П'яте. П'яте. Ну що, це дуже нормально, чому ні? Ми можемо показати ось, як проходив саме дівчачий виступ, ви можете його прокоментувати. Ви, взагалі, можливо, не всі розуміють акробатику. Там, що складно в акробатиці, там, які там елементи слід зробити, щоб виграти перше місце? Ну,
це чемпіонат Європи, це не футбол. Так, це чемпіонат Європи. Добре, давайте про чемпіонат Європи. На чемпіонат Європи, ну, ми не рассчитывали на призові місця, також, тому що у нас рост, і нам багато за нього знімає. Ми рассчитывали на хороше виступлення, і хорошо виступили, для Росіяна довольна, ми теж. Тобто сам виступ був у вас доволі вдалий, так? Так. Да. Просто знімаються бали за зріст верхній, так? Так. Да. Добре, давайте про програму. Чи можливо якась зміна партнера верхнього? Чи це складно знайти заміну? Ну, знайти дуже складно. І ми чекаємо, поки Аріна виросте, тому що вона талантлива, способна. Скільки чекати? Ще 10 сантиметрів рост. 10 – це, в принципі, багато. Це можна і 2 роки чекати. 1,30 м рост, треба 1,40 м. Ну, ми сподіваємося, що 1,40 м вона в будь-якому випадку виросте. Буде, так? Так. Чому такі умови? Ви можете ось просто пояснити глядачам, які, в принципі, це не розуміють. Чому вона має бути вище? Чомусь така дискримінація до верхньої? Такі правила в акробатиці. Якщо маленька верхня, соответственно, її легше кидати, легше ловити. От. Должна бути у всіх равний шанс, у всіх одинаковий верхній. Тобто у вас є якась фора, так, аніж інші супротивники. А це така тенденція на в світі чи лише ось в нашій українській команді і ваших суперників так само? Ні, так во всьому світі прийнято. Часто зустрічається, що верхня ще маленька, не доросла до нужного росту. Ви теж виступаєте в віковій категорії молодь, так? 13-19. 13-19. І вам 17, так? Так, так. Якщо, ну я не знаю, такі думки, якщо за 2 роки вона виростає, то ви вже можете, маєте приходити до дорослих, правильно? Хоча вона може залишитись в молоді, так? Ні, ми працюємо в одному составі, якщо ми перейдемо в дорослу, вона вміє з нами. Розкажіть про ваш клуб, про вашу школу. Там скільки дівчат взагалі змагається ось на такому рівні, як і ви? Лише вас троє чи, можливо, ще? Ні, у нас є ще состав, є жінська пара, вони зараз перше місце на чемпіонаті України зайняли. Угу. Ну, багато дівчат ще працюють. І всіх вас разом тренує Олена Арсенівна. Олена Арсенівна. Як вона встигає? Ось хлопці зайшли на 3-4 години, ви на 3-4 години. Вона там, в принципі, живе, ночує? Ну, вона дуже багато часу проводить. Вона всю себе дає дітям. З самого утра, з 9 часов утра і десь до 9 часов вечора. Тобто вона повністю віддається роботі. А хтось допомагає? Да, там є ще 2 хореографа і 2 тренера. Дополнительно, як в підтримку їй. Ви, ось у вас окрім спорту ще є навчання, розкажіть, десь навчаєте, коли, ну це ж я, в принципі, мені складно уявити, у вас постійно такий щільний графік, чемпіонат України, чемпіонат Європи, туди поїхали, сюди, ви встигаєте з навчанням, з роботою? Я вчусь в Національному університеті Одеської юридичної академії на факультеті гражданської хазяйственної юстиції. Хотів сказати спасибо большое своєму декану, доценту Колодину Денису Алексеевичу, за те, що він з пониманням относится к тому, чем я занимаюсь, и всегда готов меня поддержать и помочь, чем только сможет. Приходит на выступы, болевая за вас? Я, ну, вот, к сожалению, он ну, не имеет возможности посмотреть их лично, вживую, но каждый раз, когда я приезжаю в соревнования, я показываю ему результаты и видеоотчет. Як цього декана звуть? Колодін Денис Олексійович. Спеціально для Дениса Олексійовича та інших глядачів я пропоную подивитися ваш виступ, а після цього ми продовжимо нашу розмову. Thank you.
Щойно ми бачили виступи Нікітіна Микити та Микити Лукахіна. Ось Микита верхній. Нікітін, розкажіть, чи тобі не страшно бути верхнім і там стрибати, і високо літати? Ну, це все приучається з дитинства. Саме головне – розвивати моторику, розвивати мишечну пам'ять. Ну, можливо, багато хто дивиться на це і все за серце хапається. От можеш там когось заспокоїти, що немає травм в акробатиці, що все безпечно на тренуванні. Так, завжди ставлять мати, страхують, якщо треба. Ну, чаще всього не страшно робити. Я вже приучен. А було взагалі було колись страшно? Ну, тільки коли ми починаємо вчити новий елемент в самому початку. Угу. Є у тебе якісь найулюбленіші елементи, які тобі завжди приємно робити і показувати, і шокувати глядачів на пляжі? На пляжі? Ну, не лише на пляжі, взагалі, про улюблені твої елементи. Ну, це вольтіжне, коли відпрыжки, сальто, двойно, це як би... Ну, стрибки, так? Так, да, так. Да. Прыжки. І приземлитися ще на ноги бажано, так? А хто вигадує ці елементи? Це завжди лише від тренера? Чи, можливо, ви також берете участь, щось вигадуєте, своє показуєте? В основному тренер. Лише тренер, так? У нас є книга елементів, де вони всі розписуються, стоїмость кожного елемента. Це і вольтіжні, і статичні. И там, ну, смотришь, какой тебе больше всего нравится, который подходит под тебя. Потом залазишь на страховку и пробуешь. Если он получается, тогда можно его вставить. Все элементы вмеете робити? Чи є якісь там недосяжні, які хотілось би навчитись робити? Достичь можно всего, главное, ну, упорно стараться. Треба працювати і працювати. Давайте про дівчат, розкажіть про ваші вправи. Ось Вікторія мовчить щось, можливо, має багато думок. Розкажи про свої вправи, що тобі найбільше подобається робити в акробатиці? Ну, більше всього мені подобається вольтіжна програма, так як верхня у нас маленька і легка, але вона виглядає дуже зрелищно, високі броски, вона дуже способна, дуже... хорошо крутить різні сальто. Програма ваша змінюється з часом чи дуже рідко? І взагалі, наскільки вона змінюється? Ну, міняється. Ми раніше виступали дуже довго по програмі 12-18, і от недавно перейшли в нову, більш старшу, 13-19. Добавили туди нові елементи складні. Складний це який? Ну, не всі розуміють акробатиці, щоб я зрозумів. А, складний, це складний. Це що найскладніше у вас? Ну, опишіть його, як можете. Мы делаем двойное сальто, прогнувшись. То есть верхняя летит не в группировке, а прямым телом. Два планжа называется. Так, це найскладніший у вас елемент, да? Да. А чи є якісь елементи, які би хотіли освоїти і показувати? Да, учим сейчас новый сложный элемент. Такое же двойное сальто, только еще с винтом, с оборотом на 360 градусов. За цим всім також у вас лише Олена Арсенівна слідкує, лише вона говорить, що ви можете робити, а що ви не можете робити. Ну, звісно, да. Ви колись іноді підказуєте їй, що робити, що ви можете там щось інше зробити, щось складніше? Ну, вона завжди до нас прислухається. Якщо ми говоримо, що тут нам неудобно, от цей елемент нам не подобається, вона старається підібрати так, щоб було удобно всім троїм, щоб він підходив і для верхньої, щоб нам було комфортно. Ось акробатика – це ж не лише стрибки, не лише там розтяжка, так? Це ще, якщо подивитися, це виступ, музичне оформлення. Так? Хто за це відповідає, хто це обирає? Тобто, який елемент йде за кожним і все це під музичне оформлення? Хто за це відповідає? Ну, за это отвечает хореограф. Он подбирает музыку, также советуется с нами, чтобы всем и тренеру, и хореографу, и нам понравилась музыка. И тогда ставим новую композицию. А последовательность элементов – это больше за нами. Как бы самый сложный мы ставим первым, как там, где верхний будет сложнее работать. Цей процес, він складний, ось узгоджувати ваші побажання і тренерські, і хореограф? Чи бувають якісь там дуже запеклі спори? Ні, такого не буває. Часто все гладко проходить. Ми одразу договорились, одразу прийняли рішення, як все буде.
Все. Залишається небагато часу. Дуже коротко розкажіть, де у вас наступні змагання, коли наступний чемпіонат України, Європи, щоб ми за вами слідкували, вболівали. Следующие соревнования у нас чемпионат Украины будет в феврале среди взрослых. Потом готовимся на чемпионат мира в апреле. Так. Я ще, так розумію, ви теж навчаєтесь да. у школі, так? Да. І як ви це все збираєтесь поєднувати? Чемпіонат світу, Європи і випускні іспити? Ми готуємося, ми все успіваємо. І на дополнительний ходимо, і в школу, і на тренування. Ну, учителя йдуть нам навстречу, якщо там потрібно відпустити останнього уроку, щоб ми пішли на тренування, нас відпускають. Ну що ж, я дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Лише бажаю вам більше часу, більше перемог, а ми будемо слідкувати за вами. І з задоволенням я нагадаю, що в другій частині в нас був Микита Лукахін, Микита Нікітін, Алла Асєєва та Вікторія Асєєвич. Усі чемпіони України неодноразові. Я бажаю всім удачі і до наступної п'ятниці. Не хворійте, бувайте здорові.